Хотілося б сказати, що інститут проходив в цілому непростий шлях в своєму розвитку, тому що в умовах нинішнього фінансування можливості інституту дещо змежуються. Щоб можна було уявити, про що я говорю, фінансування інституту по держбюджету складає 9 мільйонів гривень, що відповідає еквіваленту, це вартість одного закордонного зернозбирального комбайна з адаптерами. Але не дивлячись на це, започатковані варіанти співпраці з інвесторами. Це мається на увазі, що кожен прикладний проєкт обов'язково прив'язується до якогось підприємства, яке виступає інвестором на етапі створення експериментальних зразків і просування його до виробництва. В цьому році хотілося б відмітити, що із тих здобутків, які є, пріоритет був наданий питанням енергетики, мобільної енергетики, зменшення енерговитрат, тому що всі ви знаєте, українська продукція, вона по питомим енерговитратам десь у 2,5-3 рази перевищує за кордоном. В чому проблема? Ми з точки зору технологічних процесів, технічні засоби багато чого зробили. Але показники по питомим енерговитратам, вони ще залежать від врожайності. Ми повинні сказати, що по основним культурам ми врожайність маємо 1,5-2 рази меншу, ніж в провідних країнах світу. І над цим необхідно всім працювати нам. Крім того, ми зараз дещо, так сказати, маємо проблеми стосовно мобільної енергетики. Тому в цьому році було започатковано 2 проєкти. Перший – це з ПАТ «Автокрас» по створенню мобільного енергозасобу на базі КРА-6322, як ми його називаємо, «Візіход», який дозволив нам отримати прекрасні показники. Практично цей мобільний енергозасіб може по своїх потенційних можливостях бути рівний трактору класа 5, тобто тому, як був у нас Кіровець 700 і 701. З другої сторони, наші сільгоспвиробники, вони дещо обмежені в оборотних коштах, і тому, створюючи цю продукцію, ми йдемо на універсалізацію тих чи інших засобів. І спільно з «Укравтозапчастиною» був розроблений технологічний модуль до класів трактор 1.4, який дозволяє, з одної сторони, мати трактор, який виконує операції по догляду за сільгоспкультурами, то працює в міжрядях пропашних культур, а з другої сторони, додавши технологічний модуль, це практично, скажімо так, міст, який має привід і забезпечує нам підвищення тягостепних властивостей. І він може працювати на рівні трактора класа почти 3, тобто він може працювати з п'ятикорпусним плугом. Крім цього, зроблено було певні роботи, спрямовані на вирощування генетичних культур. В першу чергу це посадка, збирання міскантуса, збирання генетичної верби. Ці речі, які вирішують нам і дозволять вирішити питання стосовно теплозабезпечення. Особливо робота спрямовується в напрямі теплозабезпечення з місцевої сировини для сільських територій. Крім цього, традиційно ми ведемо широкий спектр робіт по ґрунтообробній техніці, по посівній техніці. Потрібно сказати, що з СП «Краснянський громаш» в цьому році зроблені до потужних тракторів нові чизелі, йде модернізація дискових борон, відповідні роботи велись стосовно підготовки насіння, я маю на увазі хімічної. Ведуться також роботи, спрямовані з точки зору біологізації нашого землеробства. І, безумовно, ми не відмовляємося від тих старих позицій, які в нас були, зв'язані з виробництвом продукції тваринництва. В першу чергу це виробництво молока. Ця робота ведеться з ВАЦ «Браслав» і має теж відповідні успіхи. От зараз ми поставили на випробування індивідуальний лічильник надою молока при приїзному утриманні, що практично дозволить нам вийти на точні технології не тільки в умовах безприїзного утримання, але й в умовах приїзного утримання. Скажіть, будь ласка, які перспективи подальшого вашої співпраці з ПАТ «КРАС»? Чи будуть нові розробки? Справа в тому, що ми отримали дуже хороший результат. Представте, ми маємо енерозасіб на базі, як я сказав, цього автомобіля, який є багатофункціональний. Він може працювати як засіб технологічний, він може використовувати як засіб транспортний. Представте, машина рухається по магістралі, в неї тиск в шинах 2 атмосфери, доїжджає до поля, тиск зменшується втричі, збільшується площадь контакту ходової системи, і відповідним чином ми можемо використовувати її на виконанні польових робіт. Але лучший враг хорошого.
Тому, провівши певні обсяги робіт, ми бачимо, як можна поліпшувати цю машину. І в перспективі ми вважаємо, що повинен бути створений спеціальний енергозасіб для агропромислового виробництва. Завод абсолютно нас підтримує, але є перший крок, який треба зробити, знаєте, як кажуть, якась настороження споживача. В тому плані, бо в автомобілі, вдруг він може виконувати якісь функції енергозасобу типу трактора. Ми повинні сказати, що ми не претендуємо на повну заміну тракторного парку на автомобілі, але ми вважаємо, що є сегменти, які він успішно заповнить. В особі Черняка Євгенія Романовича, генерального директора заводу, ми маємо абсолютно союзника, який нас підтримує, який готовий співпрацювати. І зараз дуже важливо, наскільки нам вдасться організувати правильну систему просування цієї позиції на ринку. Ми до заводу зверталися, що повинні це бути якісь пільгові форми, так сказати, придбання з відповідними скидками, кредитуванням, те, що може зробити цю позицію привабливим для сільськогосподарського виробника. В її успішності ми абсолютно впевнені. Є такий приклад хороший. Є в Німеччині автомобіль Унімо, який використовується в комунальному господарстві, і він агрегатується більше, ніж з 300 технічних засобів і машин. Тобто життя показує, що багатофункціональні енергозасоби, вони є дуже привабливими, і в умовах здорожчання цін на техніку це шлях, який, так сказати, обіцяє нам в майбутньому відповідний прибуток. Дякую.